І сьогодні до нашої студії завітав Олександр Волнянський, який розповість нам про своє незвичайне захоплення. Це дрифт на радіокерованих моделях. Не так давно він побував на чемпіонаті в Польщі, тож точно знає і має нам про що розповісти. Доброго ранку. Вітаю доброго вас. Ранку, доброго вітаю. Раночку. Ну і, звісно ж, перше таке питання класичне. А звідки, власне, це захоплення? Як давно воно у вас з'явилося? Ну, я так вважаю, що це було навіть з дитинства. Тож, коли я був ще маленький, там 5-6 років, я пам'ятаю перше своє уявлення, що вже тоді хотілося якесь авто, котре мало би все те технічне, що є в настоящому авто. Угу. Та воно було маленьким, як моделька. Угу. Тож, коли я виріс, я зрозумів, що таке існує, і якось почав до цього тягнутися. Адже вам було недостатньо цих маленьких машинок, якими можна гратися. Ну, ви вирішили, що треба переходити на наступний рівень. Ну, то були іграшки, це вже більш як технічне хобі. Це потребує уваги, уявлення, там багато всього іншого. Тож, там недостатньо просто мати таку невелику автівку. Треба ще знати, що з нею робити. І одразу таке питання, щоб все прояснити. Чи правильно називати те, що у нас на столі, машиною, машинкою? Як правильно називати? Ну, це більше таке, знаєте, лагідне слово «машинка», але так, більше правильно буде називати це моделлю, тому що вона десь відсотків на 60-70, як настояща автівка, як реальне авто. Тобто в неї є підвіска, амортизатори, двигун, все це крутиться, вертиться майже як в справжньому авто. Як ми вже сказали, то нещодавно ви повернулися із чемпіонату в Польщі. Розкажіть нам, що там було, яке місце ви посіли? Ну, я так трошки соромлюся. Так, я був у чемпіонаті в Польщі, там було декілька країн, окрім українських пілотів. Там ще було два чоловіки з Чехії, з Польщі, так, і з Латвії, якщо я не помиляюся. Тобто, таке невелике інтернаціональне змагання відбувалося. Посів я перше місце у кваліфікації. Дякую. Кваліфікація зайняв друге місце, але я не вважаю це своїм особистим досягненням, тому що нас поїхало туди дуже багато. Це було 12 чоловік з України, і для нас це був перший такий інтернаціональний етап, котрий ми приїхали великою командою та посіли якесь місто, досягли якийсь успіх. Тож я вважаю, що це досягнення більш важливе для всього ком'юніті нашого RC-дріфтного, не окремо для мене. Тобто це така колективна українська перемога? Звичайно, коли ти виходиш на подіум та треба показати якийсь стиль, щось вміння показати, і коли тебе підтримують твої хлопці, це набагато краще. Тому що я їздив декілька разів на чемпіонат світу у Голландію, це був у 17-му та у цьому 19-му році я їздив. Але нас не було так багато. Я їздив першого разу, у нас було 3 пілоти, другий раз я їздив, у нас було 2 пілоти. І коли ти виходиш, там більш 200 чоловік учасників, та тебе майже ніхто не знає, ти не підтримує, тож емоційний стан набагато гірший. І показати в таких умовах якийсь певний результат вже набагато складніше. Розкажіть все-таки, як проходили ці змагання? От що саме там відбувалося, за якими принципами саме проходили ці змагання? Ну, взагалі змагання відбувалося 3 дні. Це була п'ятниця, субота та неділя. У п'ятницю, взагалі, змагання відбувалися у рамках виставки. Там було все, що вона називалася хобі, і там було дійсно все, що належить до цього слова. Тобто там, окрім наших моделей, були ще і пластівки, і фігурки, і там іграшки вшили, і багато всього іншого. Але в п'ятницю цього ще не було. Траса була просто відкрита. Тож в п'ятницю ми приїхали, почали кататися, подивилися, як катають хлопці з інших країн, щоб збудувати якусь стратегію та набратися трішки вже попита. Ось. А в суботу і в неділю були непосередньо самі змагання. У суботу проходили кваліфікаційні заїзди, а у неділю проходили парні заїзди. А розкажіть, от які саме там були номінації? Тобто, що було такими головними критеріями? Чи це швидкість, чи це маневреність, чи, можливо, навіть зовнішній вигляд моделі? Так, ви маєте рацію, все потроху. Справді. Насправді, так. Було декілька номінацій. Перша, як у всіх змаганнях, дійсно є перше, друге, третє місце, хто зайняв у змаганнях. Це найголовніше. Потім було Best Body Contents, це на найкращий корпус. Тобто оця от штука, то, що ви бачите, от червоненька машинка, це майже на багато відсоток, це ручна робота.
Тобто я не купував у такому вигляді, як зараз ви її бачите, з магазину. Я купив корпус, він був не фарбований. Mm-hmm. До речі, саме цей корпус ще й виготовлений в Україні. Тож він ще й пофарбований, дороблений ще в Україні. Тож з цим було приємно їхати в іншу країну. І таких машин там багато. Тобто кожен учасник бере корпус, фарбує, малює. І це є творчість. І тому це, по цьому є окремий вид змагань. Mm-hmm. Тобто найкращий корпус на змаганнях. Цей корпус спасів друге місто. Ще раз ми вас вітаємо. Вас тільки перемог привезли до нас, до України. А розкажіть, як проходять самі ваші тренування? Скільки вони тривають? Скільки хвилин або годин ви можете витратити на підготовку? Ну, взагалі, вони не закінчуються. Тобто, як і в усіх спортивних змаганнях, якщо ти спортсмен та бажаєш досягти якогось педесталу, якогось успіху, тобі потрібно завжди тренуватися. Mm-hmm. Навіть якщо ти там їдеш на роботу там, чи сидиш вдома, ти можеш тренуватися не тим, що керуєш модельку, а розумієш, там, як ти будеш її настраювати, там, які в тебе інші кроки будуть, щоб робити її краще, mm-hmm. краще, краще та ще краще. А так взагалі два дні на тиждень я катаюся, в мене є гурток, де я займаюся цим mm-hmm. хобі. Так, до мене приходять невеликі дітки, там віком від 8 до 13-14 років. Я їм розказую, як цим користатися, як це все працює, і в свободний вільний час також катаю там на треку. Ну, а взагалі це хобі без якихось таких особливих вікових обмежень? Тобто і дітки можуть, так, і дорослі? Ну, є, так скажемо, порог, від котрого треба починати. Uh-huh. Тобто, якщо там дитині там 3-5-6 років, це не дуже те, що їй потрібно. Занадто мало, так. По-перше, пульт розрахований під велику uh-huh. руку. Якщо дитина маленька, їй не дуже зручно буде їм користатись. Тож там, скажімо, віком від 8-9 років, це от саме час цим займатися. Uh-huh. А як часто взагалі ламаються такі машини, такі моделі? Як часто їх потрібно ремонтувати? Як це як все... справжні потрібно ремонтувати? Так, як це все відбувається? Як в справжніх машинах? Чи, ну, все-таки ну, насправді, ще не так все погано. Не так все складно. Є поломки, котрі там виникають в процесі, але здебільшого це залежить від саме пілота, котрий користується моделлю. Дріфт на радіокеруванні, воно не дуже стресове для самої моделі. Вони їздять по спеціальному треку, він досить рівний, та здебільшого усі пошкодження, котрі мають бути, це візуальні, там корпус може пошкодитись, там, mm-hmm. тріснути, це ще щось. А там десь раз на рік треба буде замінити підшипники, там, зміняти масло в мастилових амортизаторах, ну, такі обслуговуючі моменти. А так, щоб там розгнався, вдарився та вона розлетілася, такого тут таких немає. Таких сильних аварій не було. У саме цьому спорті, так. Якщо ви займаєтесь офроудом, там, де моделі вже побільше, вони їздять поза шляховики, тобто поза дорогою їздять, там з трампліни впригують, там вже пошкодження можуть бути більш серйозні. Цікавить ще вага. Скільки важить така красуня? Саме ця модель десь 1500-1600 грамів важить. В мене є спеціальні ваги, на які ти її ставиш, і вони показують там відношення передньої та задньої осі, наскільки розподіляється вага. Там, це професійний інструмент для цього. Ви, окрім цієї моделі, також маєте ще якісь моделі, так? Ну, професійно я займаюся тільки цією отраслю, але так, в мене є ще позашляховик та ще декілька моделей на кшталт цієї. І можете трішки про них розповісти, як ви їх, чи ви їх десь ще використовуєте, чи це так, як просто доповнення вашого хобі? Ну, про цю тему я можу розповідати дуже довго. Тож, якщо так вкратці, ну, де їх можна використовувати? По-перше, це задоволення. Я б поставив це на перше місце. Але є і більш такі скриті штуки, наприклад, якщо ти володієш такою штукою і ти розумієш, як вона працює, то, скажімо, коли в тебе буде реальна автівка, ти вже відсотків на 50-60 будеш з нею розмовляти на ти. Тому що тут багато усяких дрібних деталей, котрі приміняються і в реальному авто.
Тож це не просто хобі, це технічне хобі, котре дає щось в обмін. Тобто не тільки задоволення, але й задоволення також. Ми говорили от про змагання, яке було нещодавно в Польщі, там ви представляли Україну. А чи в Україні такі змагання популярні? І взагалі от цей напрямок, настільки він популярний в Україні? Для України це так, це популярно, але у яких певних рамках, тому що вход в це хобі не дуже дешевий, та це перше, що спричиняє такий бар'єр між людьми, котрі хочуть в це вийти, і тим, хто там вже є. Тому що там зайти в таке хобі, там, не знаю, доларів 300-400 доведеться витратити, щоб почати. Далі буде вже трішки легше, тому що у вас буде вже якась певна матеріальна база. А так, взагалі, в нас 4 етапи на рік відбуваються в Україні, в Дніпропетровську, в Харкові, в Одесі. В цьому році перший раз проводили у Івано-Франківську. Колись були у Львові змагання, але одного разу, і, на жаль, одного разу там якось не склало з людьми, що будуть це організовувати. Та й у Києві, звичайно, теж проводяться. Ви кажете, у Дніпрі було. Чи багато учасників? Звідки з'їхалися? Десь у середньому ми збираємо 10-16, іноді 20 чоловік з усієї України. В Дніпрі також, там 15-16 чоловік зазвичай. Ми проводили декілька разів у ТРЦ «Караван», за що їм велике дякую, тому що вони допомагають. Дійсно, це приємно, коли ти кажеш, ребята, можна ми у вас проведемо змагання, а вони кажуть, так, звичайно, от вам стільці, от вам столи, що вам ще потрібно. Це дуже приємно. Скажіть, а от глядачі приходять на такі чемпіонати? Чи можна прийти, тобто не брати участь не з моделлю, а от просто як так, подивитися? Звичайно, звичайно. Є, приходять це люди? Це дуже зрелищно, і люди, котрі перший раз це бачать, вони якось невеликий шок навіть отримують. Як це, що воно їде, що дійсно? Якось так. Так, і звичайно, оскільки це проводиться у відкритих містах, локаціях, там люди, котрі просто проходять поруч, вони можуть стати свідком цього дійства. Мені здається, це дуже захоплює і, знаєш, так прямо затягує. Коли дивишся, як хтось займається таким хобі, дійсно видовищним, як ви сказали, то хочеться і самому спробувати. Чи даєте ви, до речі, глядачам покерувати машинками, чи це занадто небезпечно? Там для машинок. Залежить від особистих стосунків. Іноді так даю, звичайно. Якщо підходять люди, я бачу, що їм можна довіряти, їм можна дати в руки пульт, то я не відмовлю. Але не так часто, тому що це ж професійний інструмент, його можна пошкодити, банально навіть звернути там голову пульту, якщо ти там дуже міцний та не дуже розумний. Нема проблем цьому зробити. Тож друзям, знайомим взагалі без питань. А там, коли з вулиці підходить, треба вже дивитися по людині. Так, ви якраз сказали про пульт, він стоїть у нас на столі. А цікаво, що він складається, тому що виглядає він так, знаєте, як справжній трансформер, правда? Якийсь робот стоїть тут. Він не трансформується, на жаль. Дійсно, так? Він такий, який він є, але це також професійний інструмент для керування моделі. Вони бувають простіше, бувають складніше, це десь середній рівень. Це японська компанія Sanwar виробляє цей вироб. В ньому багато-багато всього іншого. Можна так подивитися. Так, можете взяти в руки, він розсипеться, будь ласка. Я просто дивлюся, тут ще й колесо є, що завдяки колесу якось треба крутити, щоб їхало. Якщо дозволите, я глибше вам покажу, як це працює. Показуй. Так буде трішки легше. Що, зараз і машина поїде? Тут нема де. Ні, не треба, зараз втече зі студії. Дивитись, це автоапаратура пістолетного типу. Тобто пістолетного, як розумієте. Звучить так страшно, якщо чесно. Вона не стріляє, тож не так страшно. Це гашетка газу, курок. Коли тиснути на себе, вона їде вперед. Коли тиснути від себе, вона гальмує, відпускаєте курок, тиснете інший раз, вона вже їде назад. А це, звичайно, рульове колесико. Тобто цим ви повертаєте модель вправо-вліво, цим ви керуєте вперед-назад. Управління тут відбувається пропорціонально, тобто не як у дитячих іграшках повне вперед, повне назад, повне вправо, повне вліво. Трішки погорнув, трішки погорнула, трішки нажав, трішки поїхала. Тобто так і відбувається управління цією моделлю. Тобто якщо б вона їхала повне вперед, повне назад, це б не було професійно. Тобто ви повинні тримати під контролем це все дійство, і тому воно так працює. Я так розумію, що двома руками так потрібно нею керувати? Так, звісно. Можна якось отак от керувати, але це не дуже зручно. Хтось і так робить. Я там іноді так, щоб якось руку розробляти, знаєте, щоб якщо що, то я такий раз і доїхав.
А на екранчику що там зображено? Там швидкість, можливо, показується? Чи це не екранчик? Чи тут немає підсвітки, тож, мабуть, глядачі не побачать, що але саме там дуже тут багато всього написано. Так, що тут, це за інформація? Тут навіть є телеметрія. Тобто, якщо це зробити, то можна поставити датчики на модель. Сюди буде передаватися оберти двигуна, температура двигуна чи якось інша Ого. Температура. Тобто вони спілкуються між собою. Також тут є заряд акумулятора на самому пульті, і можна поставити датчик, який буде показувати заряд на моделі акумулятора. А взагалі тут досить багато всіляких настроєк. Тобто там, ну, наприклад, якщо ви поставили там новий сервопривод, це штучка, котра повертає колесики, колеса, і вам треба її підлаштувати, вибачте, під вашу модель. І це робиться саме на пульті. Тобто ви повертаєте руль, і у сервіс завжди кут поворота більше, ніж кут поворота у колос, у рульовий. Тобто ви повертаєтесь, десь можна це зробити так, щоб вона повертала настільки, наскільки вам потрібно вправо, і наскільки вам потрібно вліво. Так що саме ж із газом. Наприклад, я коли даю людям покористатися своєю моделлю, я можу зменшити газульку, щоб вони відразу там не уїхали в космос. Тобто взяв, прикрутив, дав пульта. Мабуть, був гіркий досвід, так вже. Так, звичайно. Досить багато цим років займаюся, тож вже маю деякий попит. Скільки часу треба, щоб навчитися керувати? Ну, хоча б трішечки, щоб воно прямо і назад їхало. Ну, я от зараз займаюся з дітьми і бачу, що вже десь там за 2-3 неділі можна навчитися чогось. Можна, так? Так. Ну, там, я не кажу там про участь в змаганнях, але там щось вже можна зробити. І, напевно, наостанок хочеться запитати у вас. От ви сказали, що багато років цим займаєтеся. Ну, як ми вже зрозуміли, маєте великий досвід у цьому і вчите дітей, вчите інших також цій справі. Розкажіть, ну, можливо, таке щось філософське, я хочу запитати, що це для вас все-таки означає? Це таке хобі, захоплення, чи це робота, чи це вже такий ваш спосіб життя за роки склався? Тут так склалося, що в мене спочатку це було як хобі, потім стало роботою, а зараз знову хобі. Тобто в мене колись був магазин, я в ньому працював та продавав ці самі моделі, і у цей самий час це було моєю роботою. І зараз я можу зглянути на це з двох сторін, тобто коли воно було хобі і коли воно було роботою. І можу сказати, що мені здається, що краще, коли це хобі. Тому що коли це робота, ти все ж можеш якось, ну, уставати від цього. Вигорання, так? Вигорання, так. Трошки воно прокоїться, і вже не так багато часу хочеться на це витрачати. Зараз, коли це хобі, я витрачаю на це, ну, майже весь вільний час. Тобто, звісно, я зросла людина, в мене є там собака, дружина, якесь своє життя, і не можу віддаватися на 100%. Але досить багато часу я на це витрачаю. Чи зараз готуєтеся до якогось чемпіонату? Що найближчим часом, може, ще щось буде? Зараз у нас закінчився сезон, і зараз саме час зайнятися оцим, дробляти свою модельку на наступний рік. Тож маю плани поїхати знову в Європу, щоб показати там наш рівень. І для цього мені потрібно трішки піднажати, щоб дорости до європейського рівня. Справді, ми вам бажаємо успіху у всіх чемпіонатах, яких ви будете брати участь. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, сьогодні з нами був Олександр Вольнянський. Говорили про таке незвичайне захоплення, так, дрифт на радіокерованих моделях.